Програма «Саба» в ефірі телеканалу АТR. Мене звати Єлизавета Цереграцька. Як і обіцяла, ми вже готові вітати нашого наступного гостя у студії. Це Іван Леньо, український музикант, один з лідерів фольк-рок гурту «Козак Систем». Доброго ранку. Пане. Доброго ранку. Ми почали вже з вами говорити і декілька тем зачепили. Звісно, що наші глядачі не були свідками, але давай так, почну здалеку. Слідкуєте за подіями політичними в Україні зараз? Ну, я слідкую багато за чим. Єдине, що я би хотів перепитати, що кожен з вас, хто промовляє фразу «політичні події», має на увазі. Політика, закони, які приймаються. Ну, наприклад, політика – це коли якийсь депутат там щось скоїв, це політика? Чи, наприклад, коли хтось, наприклад, із музикантів поїхав виступати в Росію? Що з цих двох подій є політичною, а що не політичною? Ну, спершу хотілося б поговорити про депутатів, звісно, про закони, які проваджуються. Ні, за цим не слідкую. За законами слідкую, ну, наскільки мені вистачає часу. За якимись внутрішньополітичними українськими речами не слідкую. Вони мені не цікаві апріорі. Мені цікаві деякі тільки люди, деякі персонажі з політики, які, ну, на мій погляд, викликають надію на майбутнє, які своїм характером, там, моральними цінностями, ну, взірець, так, якщо можна сказати. Це хто? Ну, це одиниці. Це мої друзі, і ну, я не буду їм робити рекламу, бо тоді образяться інші, кого я не згадав. Але їх небагато, це правда. Якщо говорити про не депутатів, але українців і їх діяльність, зокрема, ми вже почали з вами говорити про Ані Лорак, яка от нещодавно виступила у Києві і дуже бурхливу реакцію соціуму насправді отримала, тому що дуже багато хто як на це реагує. Ну, от ваше ставлення. Нічого дивного немає в тому, що українське суспільство бажає бачити біля себе справжніх українців. Тих, які поважають свою землю, які усвідомлюють, що у нас йде війна з одвічним ворогом, звати якого Росія, і природньо, що витискаються ті чужі елементи, які на сьогодні, в такий важкий період, ну, наприклад, можуть поїхати до агресора, співати, танцювати, обніматись, цілуватись з людьми, які фактично є тими, хто розпочав війну проти України. Це природно. І на місці Лорак може бути будь-хто. Це не обов'язково має бути музикант. Це може бути людина будь-якої професії. Тут треба розуміти, що зараз формується Україна. Іде будівництво незалежної країни. І при цьому будівництві проявляються якісь моральні якості кожного із нас. Якщо ці моральні якості не будуть підпадати під загальний знаменник, ця людина буде ізгоєм. Вона буде витіснена українським суспільством. Все. На вашу думку, пане Іване, український естрадний контент, він вийшов на новий рівень? Відбулися якісь зміни якісні в тому, що зараз на естраді? Рано ще про це говорити, тому що от той закон, який, я так розумію, ви маєте на увазі про квоти, він не так давно діє. І говорити про якісь дуже широкі результати, масштабні результати ще рано. Але, безперечно, те, що він почав діяти, і те, що завдяки йому ми почули, побачили нові обличчя, нові команди, які і раніше існували, але в силу об'єктивних причин не могли потрапити на широкий загал через засоби масової інформації. Зараз ми бачимо нові обличчя, ці обличчя цікаві, конкурентно здатні, і невеличкий прогрес є. Це я можу стверджувати. Але цього мало, дуже мало. Тобто воно має йти паралельними курсами. Тобто збільшення дозволу українському контенту потрапляти в медіа, і автоматично буде збільшуватися кількість команд, які будуть усвідомлювати, що музикою професійно можна займатися. Адже, як раніше було дуже просто. В будь-якому бізнесі, а шоу-бізнес чи рок-музика – це безперечно такий об'ємний процес, який включає в собі наявність репетиційної точки, наявність інструментів, наявність піар-менеджера, наявність служби технічного забезпечення, наявність продюсера, менеджера, і концертних майданчиків. Все це має працювати в зв'язці, і якщо якийсь із сегментів випадає,
очевидно, тоді команда не має можливості працювати професійно. Тому що на сьогодні от та медійна складова, коли тебе показують по телебаченню або крутять по радіо, вона є, можливо, найголовнішою в діяльності будь-якого колективу творчого. Не тільки рок-музика, це може бути будь-яка із мистецтв. І в більшовицькій Україні, і на сьогодні ще наша Україна, я вважаю, не є достатньо незалежною, бо медіа-контент в нас продовжує бути неукраїнським в більшості своїй. І тому, якщо цей медіаресурс не показує все, що робиться в Україні, я не кажу тільки українське, але все, що робиться, а зараз на сьогодні він показує тільки те, що робиться в Росії. От якщо він почав хоча б трошки показувати, що робиться в Україні, тобто показувати українські команди, ми отримали кількість команд, яка може конкурувати і може існувати, професійно існувати на ринку шоу-бізнесу. Якщо ця складова, якщо ти медійну складову забираєш, ми всі потрапляємо в андерграунд, так як і було одвічно з українським мистецтвом. Мені дуже подобається, ну це знову ж таки моя абсолютно суб'єктивна думка, але от я як споживач, як поціновувач там культури, мені дуже подобається оця тенденція українських виконавців, те, що вони дуже часто повертаються до народних українських пісень, їх переспівують, і це дійсно виходить дуже якісно. Насправді, хочу поговорити про ваш альбом, він має назву «Живи, люби». Я так розумію, що це вірші, правильно, українських поетів, і ну, ви їх заспівали. Ну, можна і так сказати. Тобто ви чому вирішили саме ось так зробити? Чому саме такі пісні? От, чому важливо заспівати вірш, наприклад? Ну, тому що, по-перше, ми товаришуємо з багатьма із поетів українських, і нам би дуже хотілося, щоб творчість цих поетів знала більша кількість людей в Україні, ніж поціновувачі, яких дуже небагато. Тому що поети – люди не публічні, як правило, там, за виключенням там, Лазуткіна, Карпи, Положинського, там, Жадана. Всі решта, в принципі, люди не публічні, як Іздрик, наприклад, ви його на інтерв'ю навряд чи витащите. Але пишуть вони неймовірно геніальні речі. І з точки зору такого, не знаю, патріотизму, можливо, навіть так можна сказати, щоб все, що українське, воно має бути відомим, воно має бути успішним, воно має надихати. У нас не має бути так багато людей, які не вірять в Україну. А якщо розібратися, які складові повинні їм показувати, що Україна буде рано чи пізно процвітаючою країною. Ну, зокрема, наприклад, от поезія. Так? Якщо ви візьмете найталановитіші речі з кожного, кого я назвав із поетів, то це дуже, дуже крута поезія. І ми не могли не звернути увагу. І коли ти береш такий вірш, він починає в тобі звучати. Все решту вже справа техніки. Ти приходиш на репетицію і проявляється пісня. Бо вірш – це вірш, а пісня – це трошки інші речі. І не будь-який вірш можна покласти на музику, але ті, які резонували з нами, ми, як ви бачите, поклали. Тому в альбомі «Живи, люби» там є пісні на слова Юрка Іздрика, Сашка Положинського, Дмитра Лазуткіна, Сергія Жадана, Артема Поліжаки. Хочу попитати ще стосовно якості. От як ви вважаєте, якість оцього контенту, що робить український митець, будь-то співак, неважливо, можливо, навіть кінематограф, будь-що. От як ви оцінюєте? Це дійсно якісно чи ще є до чого прагнути? Так. Наші українські митці, музиканти, вони неймовірно талановиті люди. І якщо б їм не заважали, а ще до того всього допомагали, то наш український культурний контент був би на світовому рівні і конкурував би на рівному з англійським, американським чи іншим. А заважали це що? Заважали це, по-перше, я повторююсь, що на сьогодні у нас є дуже серйозна проблема з тим, що ті медіаресурси, телебачення, радіо, вони продовжують транслювати музику в парадигмі Радянського Союзу. Тобто, здебільшого, все, що робиться в Російській Федерації. Для цього, власне, ці квоти і вводилися, щоб заставити насильно збільшити кількість українського в ефірах. Ніколи ні одна із українських команд не стане популярною,
до тих пір, поки її не будуть показувати провідні телевізійні канали, і їхня музика не буде крутитися на провідних радіостанціях. Це на сьогодні питання компромісу між цими медіаресурсами і самими музикантами. Хтось знаходить порозуміння з власниками, просить, домовляється, я не знаю, клянчить. І таке є. Хтось взагалі із медіапрацівників, в принципі, не звертає увагу на ці квоти, або, ну, скажімо так, виконує їх неякісно, там, пускає український контент вночі, саботує фактично. Це дуже складний процес. І наші митці, вони заручники того, що замість того, щоб їм допомагали, їм постійно приходиться бовтатись в цьому болоті медійному, щоб довести нарешті, там, після 20 років існування, що вони гідні, щоб їх помітили. От зараз ми з вами говорили перед ефіром про Дах Дотерс чи про Даху Браху, яка на сьогодні успішно гастролює світом. І це дійсно конкурентоздатний продукт, добротний продукт. Так вони існували, скільки вони вже існують? Ну, скільки я себе знаю, стільки я знаю дівчат із Дахи Брахи, тому що ми вчилися з двома із них в консерваторії разом. Тільки зараз про них починають говорити. Чому? Ну тому що просто зараз на них звернули увагу медіа. Але вони той самий контент, який зараз грають, вони грали і 10 років тому назад, і нічим не гірше грали. Просто про це ніхто не знав, от і все. Я повністю з вами погоджуюсь. Більш того, насправді ось Даха Браха, вона навіть більше гастролює за кордоном, не тут, що саме цікаве. Тому що нещодавно я хотіла потрапити до них на концерт, і я подивилася там, знайшла сайт, і також дуже багато мені зусиль вдалося докласти, аби зрозуміти, де вони і як. І виявилося, що вони це Америка загалом, там Європа. І я знаю, що Kazakh System теж гастролює дуже багато, а в Україні насправді не так часто, як хотілося б. Чому це не питання якби проблеми України. Це просто ми так хочемо. Ми відкриті до простору раз. І наш менеджмент працює по всьому світу. Тобто ми не робимо так, що тільки в Україні, принципово тільки в Україні. А якщо продукт якісний, так тебе будуть запрошувати багато куди. От завтра зранку ми відлітаємо в Лондон і в Манчестер. 24-го і 26-го у нас 24-го Манчестер, 26-го Лондон. Чому? Ну тому що відкритий ринок, тому що Україна, нарешті, вільна країна, у нас, слава Богу, безвіз, і ми маємо можливість їздити всім світом. Якщо ти продукуєш конкурентноздатний продукт, то welcome to Europe, welcome to USA. І Даха Браха, і Дах Дотерс, і Онука, наскільки знаю, от це ті представники, можна назвати це world music, можна назвати, бо от ви сказали етно-рок, і так можна, мабуть, сказати, не фольк точно, тому що це трошки вузько, скажімо так, або суб'єктивно. Те, що ми робимо, це потрапляє в визначення world music. І world music завжди було популярно у всьому світі, тому що будь-хто із цивілізованих країн хочуть бачити, що істинного в культурі тієї чи іншої країни, яку раніше вони для себе не знали. Так? Ми ж не знаємо, що робиться в Естонії. Да? Що популярне в Естонії. І це ж і є ця проблема, про яку дуже часто в інтерв'ю сперечаються. От чому, наприклад, Торвальд не виграв Євробачення, навпаки, якби Україна звернула увагу номером один, так? А в європейському просторі навпаки, 24-м. Це питання того, що будь-хто із європейських країн хочуть бачити roots, хочуть бачити ту істинну культуру, яку продукує та чи інша країна. Наприклад, українці. У Торвальд дуже якісна команда, але так чи інакше, деякі складові їхні музичні, вони, скажімо так, не первинні, так, м'яко кажучи. Так? І, очевидно, те, що вже чули європейці від своїх, вони не будуть від захвату в тому, що, наприклад, там до них приїхав український Мюз, чи український Green Day. У них є свій Green Day, да? А от Дах Дотерс у них нема. І те, що робить Kazakh System, у них також немає. Десь там поодиноке щось подібне робить Дубіоза колектив в Боснії і Герцеговині, Еней робить в Польщі і Здобше Здуб робить в Молдові. Ще Балкан Біц є такі, американці також, скажімо так, щось подібне. Все. І очевидно, якщо такий продукт існує, він дуже буде цікавим.
Тобто завжди будь-хто із музикантів чи митців мають пам'ятати, що все, що ти робиш, має бути не подібне ні на когось, а найкраще, щоб воно мало якесь філософське і музичне підґрунтя, яке тягнеться до коріння, до твого власного коріння. Інакше ти будеш вторинним. Продовжуючи тему культури, 16 листопада Василь Шкляр презентував свою книжку «Троща» нову, і ви там були модератором, правильно? Ну, мене попросив Василь побути поруч, назвемо це так, тому що я поняття не маю, що таке модератор, я так розумію, це ведучий, але я ніколи цього не робив. Єдине, що мені було дуже приємно, тому що я поважаю Василя, дуже добре знаю його творчість, ми йдемо по життю разом, часто зустрічаємось, обговорюємо ті чи інші процеси і бачимо одинаково, якою мала би бути Україна, якою мав би бути погляд на історію цієї країни, як би мали шануватися справжні герої країни, які поклали своє життя і кладуть, на превеликий жаль, для повної незалежності. Тому що до повної незалежності нам ще так далеко, як до неба пішки. Я чому питаю про «Трощу»? Хотілося б почути, ну, чи читали ви вже книжку? Я читав її один із перших ще в електронному вигляді. Отже, ваш відгук. Це дуже щемка історія. І оскільки я родом з Тернопільської області, ще хлопчиком я пам'ятаю реакцію сусідів, мешканців мого містечка на оцих історичних бандерівців, яких чомусь всі вважали бандитами. Уявіть собі, як працювала пропаганда, імперська, російська пропаганда, що місцеві, хто був, можливо, близьким родичем цим повстанцям, чомусь вважали їх бандитами. Хоча всім чудово мало би бути зрозуміло, що ці хлопці визволяють вас від більшовицької навали. І мені це не подобалось. Я знав, що це герої. Я знав, що це непрості люди, які в холод, в голод, голі, босі, наодинці, по двоє, по троє боролися з величезними ордами більшовиків. І тривало це до 62-го року. Можете собі уявити, в 1962 році дехто із хлопців ще знаходились в Криївках, виходили по ночах і пробували якось самотужки боротися з більшовиками, що було, в принципі, нереально ні фізично, ні морально вже навіть. Це, безперечно, велика частина нашої історії, ми маємо про неї знати, шанувати, брати приклад, якою може бути справжня боротьба за незалежність, як потрібно себе позиціонувати в цій боротьбі, яка має бути воля, віра, ну, є в кого вчитись. У нас лишилася буквально хвилинка до кінця ефіру. Я не встигаю запитати все, що хотіла, але якщо коротко, ну, почали вже говорити про літературу. Що ви читаєте от зараз з українських? Зараз читаю збірник, який видав Іман Малкович, видавництво Баба Галамага. Називається значить, «Поезія ХХ століття» від, я для себе завжди кажу, Бажана до Жадана, але там насправді від Тичини до Жадана. Дуже цікава збірка, вибрано, на мій погляд, найцікавіше. Там дуже багато наших сучасних поетів, багатьох із них я знаю особисто, це мої друзі. І взагалі поезія надихає. От якось зараз не хочеться читати романи, важко. І так на дворі немає сонця, і хочеться чогось світлого для душі. Рекомендую цю книжку, це дуже гарний згусток віршів найталановитіших поетів сучасності, українських. Я дуже вам дякую. Іван Линьо, український музикант, був у нас в гостях. За цікаву розмову, вам натхнення та успіхів, зокрема на гастролях і в подальшій вашій діяльності. Дуже вам дякуємо. Дякую за запрошення. Все, про що встигли поговорити сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Дивіться телеканал АТR, аби знати більше. Меда Крим, Крим тут.